прізвище Янукович інженер-технолог Тетяна отримала, вийшовши заміж. Відтоді стали частими питання про родинні зв'язки з президентом. Однак дівчина лише таємничо посміхається у відповідь, мовляв, хто знає, адже у житті можливе все. Коли мені дзвонять по телефону і спрашують, можна Януковича, я говорю, кого? Мені ще поки немножко непривично. Ну, сейчас я уже не думаю, что это там президент или вот что-то такое. Просто фамилия моя. Ще з третього курсу інституту Тетяна працює на Луганськтепловозі. Вона стала вже третім поколінням тепловозобудівельників у родині. Спочатку дідусь, згодом і батьки прийшли на завод. Нині Таня працює в одному відділі із мамою і дуже радіє, що завжди є до кого звернутися за порадою. А мама, в свою чергу, радіє здобуткам доньки. Я рада, що Таня тут працює, і мені хотілося б, щоб, ну, може бути, іноді я думаю, може бути, це не по жінці, от сварка, от пошлють її, відправиться на в цих, мені кажеться, ну, тяжеловато. Однак сама Таня труднощів не боїться і до усього ставиться з посмішкою. Дається в знаки артистичне минуле. Наверное, получается, потому что я просто все это очень люблю. С самого детства я всегда старалась петь, танцевать. Я никогда не ходила ни в какие кружки, но мне все это очень нравилось. Тетяна – активний учасник заводської самодіяльності. Спочатку стала жінкою року на Луганськтепловозі, а згодом – діловою жінкою Луганська. Говорить, що участь у конкурсах додає її життю яскравості. Без цього мені жити трудно. Тому стараюся участвувати, пам'ятаю, що було цікавого в моїй житті, що є зараз в моїй роботі, і стараюся це використовувати. Я думаю, що, мабуть, в будь-якій професії можна знайти якихось зірочок. У своїй професії Тетяна теж є свого роду зіркою. Розробивши технологічні завдання, поспішає в цех для їх узгодження та контролю. Її появу в цеху робочі сприймають за свято. Розумна, уважна, кмітлива. Здобуває вже другу вищу освіту, аби працювати на славу рідного краю. Ставить перед собою цілком реальні цілі, хоча не забуває й про суто жіноче. Лічні цілі, звісно ж, благополуччя в сім'ї, в будущем ребенок, навіть два, це було б хорошо. Ну, і бути щасливим. Жити інтересно. Життя цікаве, запевняє інженер-технолог Тетяна Янукович. Переконана, аби жінці стати справжньою зіркою, не обов'язково брати участь у конкурсах краси. Потрібно просто добре знати свою справу і активно рухатись вперед.